Підсумковий інформаційний випуск понеділка в ефірі телеканалу «Поділля Центр». У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Далі короткий огляд головних тем програми. $10 000 штрафу і позбавлення водійських прав. Секретаря Хмельницької міськради Михайла Кривака суд визнав винним у нетверезому водінні. Сусідська взаємодопомога. У Наркевичах Волочиського району громадське об'єднання допомагає поліції підтримувати правопорядок. Конкурс на кращу статтю для Вікіпедії стартував у Хмельницькому. Подоляни писатимуть про визначні постаті та культурну спадщину краю. Секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака визнали винним у водінні у нетверезому стані. Таке рішення ухвалив сьогодні Хмельницький міськрайонний суд. Тепер посадовець має сплатити штраф у розмірі 10 200 гривень. Окрім того, Михайла Кривака позбавили водійських прав. На судове засідання чиновник не з'явився. Михайло Михайлович визнаний винним у вчиненні правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та докласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в сумі 10 200 гривень з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 1 рік. Стягнути з Кривака Михайла Михайловича на користь держави судовий збір в сумі 352 гривні 40 копійок. Повний текст постанови буде оголошено 21 березня 2018 року о 9:00. Постанова може бути оскаржена протягом 10 діб з дня винесення до апеляційного суду Хмельницької області через Хмельницький міськрайонний суд. 33 кримінальних правопорушення розкрили цьогоріч представники громадських формувань на Хмельниччині, що створені за програмою управління Національної поліції в області «Сусідська взаємодопомога». Разом з правоохоронцями такі добровольчі об'єднання проводили рейди, перевіряли місця відпочинку, торговельні точки, де продають спиртне, і працювали з неблагополучними родинами. Наразі в області діють 56 таких громадських формувань, 22 з них у сільській місцевості. Про одне з них розкаже Ірина Аріон. Працюють добровільно і безоплатно. У формуванні громади «Порядок» Наркевицької ОТГ 11 людей, розповідає його керівник Сніжана Діченко. Мають власне приміщення у будівлі місцевого клубу, спецодяг і посвідчення. Відносяться до нас фактично як до поліції. Багато було по магазинах неофіційно, була торгівля алкогольними напоями. Але на сьогоднішній день всі документи були зараз приведені. У нас останній рейд показав, що дійсно документи зроблені, ліцензії, санітарні книжки, все. Громадське формування у Наркевичах створили рік тому за програмою обласної поліції «Сусідська взаємодопомога». За словами начальника відділу дільничних інспекторів області Вадима Беркова, об'єднання має не лише юридичний статус, але й на законних підставах може затримувати правопорушників. Може затримувати правопорушників і, крім того, відповідно до закону, вони мають право навіть складати протоколи по окремих статтях Кодексу України про адміністративні правопорушення. Громадське формування дієве, активно надають допомогу дільничному офіцеру поліції, постійно працюють на території громади. Скільки ми спілкувались і проводили бесіди з мешканцями самої громади, то вони діяльністю формування задоволені. Для контролю за порядком у Наркевичах за ініціативи громади встановили 9 камер відеонагляду. 20 таких засобів спостереження є і у Берездівській громаді, розповідає заступник сільського голови Євгенія Загоруйко. Тут на базі місцевої пожежної охорони збираються створити центр безпеки, де об'єднають рятувальників та добровольців. Саме питання такого правового статусу громадських формувань і того, як вони на підставі чого ці перевірки і все таке інше, то хотілося б цього досвіду перейняти. Будемо створювати громадське формування одне на громаду. В нас ні один із старост, їх у нас 12, і жінки, і чоловіки, не відмовилися брати в ньому участь і, звісно, залучати активних громадян. Нині в області діють 56 громадських формувань. Чи потрібна допомога з боку добровольців, вирішує сама громада. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» відкрили правоохоронці Житомирщини після смерті військового Максима Свінціцького. Про це повідомила речниця управління поліції в Житомирській області Алла Ващенко. Нагадаю, тіло 22-річного Максима Свінціцького, який родом з Полонного, знайшли на залізничних коліях між Попільнею та станцією Бистра 15 березня. Відомо, що хлопець їхав потягом Хмельницький-Лисичанськ до військової частини, у якій служив. Його знайшли між коліями, між станціями Бистра і Попільня. Він був у потязі, але страшно стало, ймовірно, від тілесних пошкоджень, утриманих в результаті подій на потязі. Кримінальне провадження розпочато, перевіряється обставини.
Боєць АТО Микола Мужичук з Хмельницького помер у Харківському шпиталі. Про це повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, військовий не вижив після операції. З бойовим пораненням хірургічне втручання не пов'язане, повідомила Наталія Дзекар. У зоні проведення антитерористичної операції Микола Мужичук перебував з 2014 року. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Прощання з бійцем відбудеться 22 березня о 12-й годині у Хмельницькій міській ритуальній службі за адресою Толстого 5/1. До інших тем. Китайці відремонтують ділянку автодороги М-12 від села Голосків до кордону з Вінницькою областю протяжністю близько 40 кілометрів. Про це повідомив начальник служби автодоріг у Хмельницькій області Петро Гнедюк. Ремонт фінансує Міжнародний банк реконструкції та розвитку. За словами Петра Гнедюка, підрядник з Китаю у березні отримав кредитні кошти та на початку квітня має продемонструвати готовність до початку робіт. Строк їх виконання – 18 місяців. Ця ділянка дороги, яка має більше 40 кілометрів, 40,8 кілометрів, значить, вона передбачає в межах населених пунктів, три населених пункти – Голосків, Летичів і Верка. Цілий комплекс доріг – це пішохідні дороги, велосипедні дорожки, тротуари, кармани для заїзду, для виїзду, потім освітлення пішохідних переходів. Далі у програмі короткий огляд наступних тем. Медичне замість музичного. У нині порожньому приміщенні на Проскурівській у Хмельницькому може розташуватися новий навчальний заклад. Комунальники Кам'янця-Подільського готуються до великої води. Аби попередити підтоплення на Дністрі, підйоми водогону працюють у посиленому режимі. Головна нагорода у хмельничан. Відкритий чемпіонат Хмельницького з хокею виграла місцева команда «Легіон». Через станення льоду на Дністрі перший і другий підйоми Дністровського водогону працюють у посиленому режимі. Про це повідомила прес-секретар Кам'янець-Подільського комунального підприємства «Міськтепловоденергія» Яна Деньгуб. За її словами, першу хвилю паводку, що забруднив річкову воду сміттям і поламаними деревами, на водогоні стримали. Нині очікують на другу. До неї насосна і водоочисна станції повністю готові, каже Яна Деньгуб. Працівники водогону цілодобово контролюють процес очищення води та роботу обладнання. Медичне училище може з'явитися на вулиці Проскурівській, 79, що Хмельницькому. Йдеться про колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби. У вересні минулого року навчальний заклад переїхав до нової будівлі, а приміщення, в якому він розташовувався, нині пустує. Наразі обласні обранці вирішують, як далі його використовувати. Що може з'явитися в історичній будівлі, дізнавалася Дарина Денисенко. Потріскана штукатурка, розписана стіна та побиті вікна. Так сьогодні виглядає колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби. Не на камеру чоловік, який дивиться за будівлею, каже, чи не щодня хтось намагається його понівечити. Тут до 2017-го розташовувався Хмельницький музичний коледж імені Владислава Заремби. Навчальний заклад переїхав до нової будівлі на вулиці Прибузькій. Директор музичного коледжу Віктор Бернацький каже, старий корпус став замалий для навчання студентів та потребував капітального ремонту. Там маленькі кімнати, класи. Для акустики це недостатньо. Ну і мала територія. Відсутні були спортивні зали, бібліотека. Їдальня. Пів шостого ранку вже на вулиці формувалася черга для того, щоб хто перший займе чергу, міг взяти ключ в найкращий клас. У 30-х роках 20-го століття у Хмельницькому збудували готель на 25 місць. Це і було перше призначення будівлі на Проскурівській, 79. Проіснував він 30 років та має історичне значення для обласного центру. У цій будівлі у готелі ночував Роман Шухевич. Це було з 13 липня по ранок 16 липня 1941 року. Будівля має історичну цінність як колишнє музичне училище. Цю будівлю треба було б зберегти як історичну. Приміщення на понад 1000 квадратних метрів у центральній частині міста пустує понад 3 місяці. Перебуває воно ще у власності музичного коледжу. Зараз вирішується питання про його передачу обласній раді. Депутати ж міскують, як надалі використовувати будівлю.
Медичний коледж базовий Хмельницький і Хмельницький університет управління і права. Хмельницький університет управління і права – також комунальний заклад обласної ради, який збільшив, на великій мірі збільшив об'єми там нових професій, нових, відкрили нові спеціалізації, і вони потребують розширення. Готується проектно-кошторисна документація на ремонт цього приміщення. Нам треба визначитись перше. Сума коштів, чи ми можемо і кому ми надамо ці суму коштів і зробимо, проведемо ремонт. Який саме навчальний заклад все ж буде розміщуватись на вулиці Проскурівській, 79, обласні обранці вирішать на черговій сесії, яка відбудеться 22 березня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Дві заявки надійшли на участь у конкурсі на кращий ескізний проект меморіалу шани борцям за незалежність, який планують встановити в Кам'янці-Подільському. Реєстрація, нагадаю, тривала 32 дні. Свої проекти автори надаватимуть до 19 червня цього року. Учасники конкурсу – архітектори з відповідною освітою. У складі творчого колективу також можуть виступати студенти архітектурних і будівельних навчальних закладів. Меморіал планують встановити з південної сторони адмінбудівлі на площі Відродження 1 у Кам'янці-Подільському. Всеукраїнський конкурс із написання кращої статті у Вікіпедію стартував сьогодні і у Хмельницькій обласній науковій бібліотеці. Його влаштувала громадська організація «Вікімедіа Україна», аби залучити бібліотекарів та відвідувачів книгозбірень до редагування Вікіпедії. А ще, кажуть організатори, написання статей допоможе наповнити популярну енциклопедію знаннями, що зберігаються у бібліотеках. Більше розкаже Наталя Захарчук. Оксана Собко пише статтю до Вікіпедії вперше. На запрошення бібліотеки погодилася охоче. Вона працює науковим співробітником музею історії міста Хмельницького, тож сподівається, що такий досвід знадобиться їй у роботі. Протягом тижня планує написати не одну, а кілька статей, присвячених почесним громадянам міста. Дуже прикро, коли про багатьох українців, які того заслуговують, немає матеріалів. От, ми їх повинні віднайти, відповідно оформити. Ну, бажано, звичайно, щоб була фотографія і заповнювати білі плями історії. Написати статтю до Вікіпедії можна і вдома, але у книгозбірні для цього створені кращі умови, запевняє директор Хмельницької обласної наукової універсальної бібліотеки Катерина Чабан. Тутешні працівники зможуть допомогти усім, хто буде вперше писати до енциклопедії. Вікіпедія – це електронний ресурс, і тут треба вміти зареєструватися, знати, які критерії до електронного ресурсу, як розмістити цю статтю, як посилання на гіперпосилання зробити, як завантажити ілюстрацію, яку ілюстрацію завантажити. Тому є от такі нюанси, і саме навчити їх, саме покликані працівники бібліотеки. На запрошення бібліотеки долучитися до конкурсу відгукнулися краєзнавці та науковці. Сергій Шпаковський – один із них. Каже, що написання таких статей популяризує історичну спадщину. Саме я буду писати за садибу Собанських Патонів, тому що вона перебуває станом на сьогодні в аварійному стані, маючи унікальну історію, пов'язану з видатними іменами собанських, поляків та патонів. Знаємо, це теж рід, який вславив науку не тільки України, а й всесвітню. Писати статтю можна протягом тижня, каже заступник директора бібліотеки Олена Баворовська. До 25 березня учасники конкурсу можуть допрацьовувати і редагувати свою роботу. Якщо хтось ще має бажання, то протягом цього періоду ви можете прийти і за допомогою наших фахівців представити власну статтю у онлайн-мережі, онлайн-енциклопедії «Вікіпедія». Переможці відкритого змагання із написання енциклопедичних статей визначатимуть у номінаціях «Найкраща Вікі-стаття», «Найкраща поліпшена Вікі-стаття» та «Найактивніша бібліотека». Наталя Захарчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Вихованець Хмельницької дитячої школи мистецтв Павло Німцович здобув гран-прі другого регіонального конкурсу виконавців на духових та ударних інструментах «Сурми над Бугом». Про це повідомив викладач юного музиканта Василь Оживан. Конкурс упродовж двох днів відбувався на базі музичного коледжу імені Владислава Заремби. Він зібрав у Хмельницькому майже сотню учасників не лише з нашої області, а й Одеси. Окрім Павла Німцовича, володарями гран-прі стали хмельничанин Владислав Ясковський та ізяславець Віталій Бурик.
Фінальний матч відкритого чемпіонату міста з хокею з шайбою зіграли у Хмельницькому. В останньому двобої зійшлися місцевий «Легіон» та галицькі «Ведмеді» з Тернополя. Грали команди до двох перемог. Кому ж дісталося золото змагань, розповість Тетяна Пресикар. Є певні нюанси у правилах хокею, але ми тут трошки спростили, тому що зато вона і називається аматорська. У нас не професіонали. Аматори та грають як справжні професіонали, каже про фіналістів відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею голова суддівської колегії Сергій Мандзій. У вирішальному двобої на льодовому майданчику зійшлися місцевий «Легіон» та тернопільські «Галицькі ведмеді». Таким складом у фіналі команди збираються другий рік поспіль, грають до двох перемог. Ми дуже старалися, та й трошки було дуже хвильовуюче, оскільки ми програли. Виграли першу гру і програли другу. І тобто нам треба було дуже зібратися з силами, оскільки була третя гра. Третя і вирішальна. Перед овертаймом обидві команди записали на рахунок по виграшу. Після двох періодів перемогу вдалося вирвати господарям. Легіонери влучили у ворота суперника тричі. Галицьким ведмедям не вдалося відкрити рахунок. Гра дуже була така напружена і нервозна, тому хокеїсти справилися з тим, знайшли якісь свої підходи для того, щоб виграти цю гру і завершити її, як кажуть, золотими медалями. Команда, яка дуже сильна, дуже готується, дуже багато тренується. Але нам більше всього пощастило. Добре, що не довели до болітів, а вивели по грі. Ну, за що того, що у нас більше команді молодих гравців, які більш мастеровіті і більш швидші. От до того ми виграли. А емоції переповняють, тому що п'ятий раз попідряд стаємо чемпіонами області відкритий по хокею шайбою. На цьому не зупинятимуться, переконує капітан легіонерів Геннадій Маслієв. За кілька тижнів хмельницькі хокеїсти розпочнуть підготовку до ще одних змагань. Цього разу у планах виграти відкритий чемпіонат з хокею у Вінниці. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар, новини, Поділля Центр. Команда «Фортеця» з Кам'янця-Подільського виграла чемпіонат України з футзалу серед ветеранів віком 55+. Тамтешня збірна «Фортуна» стала третьою в категорії 45+. Її гравця Віктора Залісного визнали кращим воротарем чемпіонату. Хмельницьку область на змаганнях, що відбулися в Житомирі, представили дві команди. Загалом учасниками чемпіонату стали більше двох десятків збірних. Далі про погоду. Переважно без опадів буде до кінця тижня на Хмельниччині, повідомили в обласному гідрометеоцентрі. Не прогнозують синоптики і різких перепадів температури. Вночі по області очікують від 5 до 10 градусів морозу, в день – від мінус 7 до мінус 2. Ожеледиця на дорогах області збережеться, вітер буде помірним. На цьому наш випуск завершено. Дякуємо, що були разом із телеканалом «Поділля Центр».